Гордістю селища Чинадіво, абсолютним чемпіоном світу з кіокушинка і карате став молодий хлопець Юрій Русин. Юний спортсмен займається цим видом спорту ще з дитинства. Перемога на чемпіонаті світу для нього хоч і неочікувана, але більш ніж заслужено. Чемпіон більше всього вдячний за свої досягнення батькові і по сумісництву тренеру, бо саме він допоміг йому вийти на перше місце світового п'єдесталу. Хлопець переповнений емоціями, запевняє, що рухатиметься далі в цьому напрямку і передаватиме вміння тим, кого тренує. На змаганнях був дуже сильний рівень, і для мене це перша така нагорода, яку я здобув. Дуже було важко. Зокрема, на змаганнях були і збори тренувальні, яких ми набирались опиту. Я діючий і спортсмен, і тренер в СК «Таймаз», тому я їжджу на такі збори, щоб щось потім подати моїм діткам, які в мене тренуються. Велике спасибі от моєму батькові, який дуже багато в мене вклав, тому що він з самого початку зі мною вже 16 років. Односельчани та друзі дуже пишаються ним, впевнені, що це не остання нагорода на його шляху. Коли мені зателефонували, сказали, ти бачив, каже, Юра отримав перше місце, Кубок світу. Я такий, ти що, правду кажеш? Я, чесно, дуже за нього сильно радію. І сподіваюся, що це далеко не остання нагорода в його житті. Я дуже рада за нього. Він довго йшов до своєї мети. Я дуже вболівала за нього, держала кулички. Для батька ж переможця будь-яка подія сина – важлива подія, незалежно від нагороди. Бо це шлях, який вони пройшли разом, як батько і син, як спортсмен і тренер. Юра великий молодець, працює, тренується. Самовіддача на вищому рівні. Так що я не тільки як батько, а саме тренер. Бачу потенціал в його. Думаю, його майбутнє, я думаю, зараз він в такому віці, що його майбутнє в його руках. Василь Бенгарович розповідає, гордий тим, що чемпіон є його односельчанином та другом, з яким вони разом займаються спортом. Насправді дуже приємно, що в нас є в нашому селі є такі чемпіони. Насправді дуже великий титул, дуже велике досягнення в такому молодому віці, і це гордість для нашого села. Особисто від себе хочу вручити подарунок. Це безкоштовний абонемент на рік на заняття в спортзалі. Юрію Русину, чемпіону світу, в Чернодіїві влаштували урочисту зустріч. Передали також вітання та цінний подарунок від народного депутата України Василя Потьовки. Дякую.